Бля, він там нічого не забув. Щось не видно його лахів. Я буду чекати на тебе у покинутому тунелі до поліса. Артем, стій тут і прикривай нас зі спини. Тут усяке може статися. Я знав, що у нас не може вийти все так гладко. Пильнуйте тил, хлопці. Так, молодці. Знайди
схему першого блоку. Вот стоц перевертоться, бабушка здорова! Вот стоц перевертоться, кушает компот! Вот стоц перевертоться и мечтает снова! Вот стоц перевертоться, пережит налет! На здоровье!
Що знайшов? Дуй до нас. Ну і куди ми рушимо тепер? До храму. Артем, пам'ятаєш хана? Це він нам допоміг тебе знайти. Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо. Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх. Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім. Метро. І ми перемогли.